Сьогодні поговоримо про молоко. Цей продукт має бути в щоденному харчуванні дітей та пенсіонерів. Отож, звідки воно береться і наскільки воно є якісним та безпечним? То ви господар? Так, так. А господиня де? Господиня в Італії, дочка зараз зі мною і зять. Угу. Вони теж біля мене, дочка в школі, в столові, а зять вдома. Такі знаємо, я на роботі, він на господарці. А господарку велику маєте? У нас є дві корови маємо. Коня маємо, тись, поросята, все таке. Що треба обійти, так, треба знаходитися. Так, треба знаходитися, не то слово. Так, а корова дає вам корови, дві корови маєте, корови, а прибуток дає? Ну та який прибуток, ну та мусить давати, бо в селі, а що живемо, то лише з того живемо, з тої худоби. Та й так трошки дає, дві корови, ті лишки молока даємо на Бучинський сирзавод, остальне собі. О. Дві внучки теж, ти вже, знаєте, молока теж треба, але я ж вже даю трошки на державу, на Бучинський сирзавод. Угу. То а скільки маєте за молоко? Трошки вам капає? Ну як не капає, знаєте, якби не було за молоко, то би не тримали ту худобу, ну, а так трошки є і за, звідти трошки сидить, і так надходить, і так господарка йде. Від лікарі постійно слідять за худобою, ну і ми звертаємося, якби щось. Маєте паспорти, так? Маємо паспорти, худоба кульчикована, о, так що ми все тут слідять за... Молоко ваше можна пити? Ну як не можна, та я вже п'ємо, як ми вдома п'ємо, то і на державу здаємо, що п'ють молоко. Далі молоко потрапляє на обладнаний злинний пункт, де його накопичують для подальшої відправки на молокозавод. Наше підприємство обслуговує зараз в нашому районі десь 45 зливних пунктів. Також ми молоко приймаємо з Чернівецької області, Івано-Франківської області. На зливних пунктах ми контролюємо якість сировини. Є аналізатори молока, екомілки, яких ми визначаємо зразу на місці. Процент жиру, густину, білок, процент добавленої води, так як це в нас також дуже важливий показник. Для перевиробництва сиру. Буває різне, особливо літом, дуже важко з людьми працювати, тому що може бути, люди здають вечірнє молоко, воно може бути під кислим, тоді ми завертаємо його і працюємо з людьми, щоб люди давали якісне молоко. Колись один мудрий чоловік, я, на жаль, не пригадую, хто сказав, що якість молока не потрібно покращувати, його потрібно зберегти. Якщо тварина здорова, значить вона безперечно дає і здорову сировину і нормальну сировину. Якщо вести на загал мову, у нас в області на сьогоднішній день ситуація у тваринництві благополучна. Необхідно зауважити, що область, бо вже декілька років здорова у нас від хронічних інфекцій, оздоровлена повністю, тим більше здорова область поголів'я ВРХ, здорова і гострих інфекційних захворювань. Тому вести мову за сировину молочну можна гарантовано сказати, що вона є безпечна в тому відношенні. В рік в нас в середньому в області в літній період працює біля 730 молокозливних пунктів, враховуючи те, що біля 90% виробництва молока здійснюється в особистих господарствах населення. І тільки в межах 12-10% це виробляються колективними СГ-підприємствами. І на сьогоднішній день, звичайно, що враховуючи спад продуктивності молока, те, що поголів'я в основному йде в запуск в населення, звичайно, кількість виробленого молока в зимові місяці зменшується, і за рахунок цього і зменшується кількість працюючих молокозливних пунктів. В основному, керуючись питаннями тими, які необхідно би зауважити, це безперечно дотримання ветеринарно-санітарних вимог при виробництві молока в особистих селянських господарствах населення, відповідність ветеринарно-санітарним вимогам молокозливних пунктів. І щоб сказати, що дійсно у нас в області із тих, які функціонують в літній період в межах 730 молокозливних пунктів, вони відповідають всім вимогам, це занадто складно. Ну, можна би сказати, відсотків 15 – це дійсно ті молокозливні пункти, які належним чином обладнані, відповідають вимогам, забезпечені миючими, дезінфікуючими засобами, забезпечені холодильним устаткуванням, тому що в літній період це основне – здійснити первинну належну обробку молока, тому що від цього результату, тобто якщо його піддати нормальній фільтрації, своєчасному охолодженню, зберігається і його якість. Крім селянських дворів, молоко виробляється у колективних сільськогосподарських підприємствах. Село Соколів – молочно-товарний комплекс.
маємо, на даний момент ми дивимося на наше дійне стадо. Корови мають гарну продуктивність. Цей рік ми вийшли майже на 6,5 тисяч. Враховуючи, що це місцева аборигенна порода, ми завдяки збалансованій годівлі, гарному утриманню, гарному підходу до корів, ми отримали такий результат без всякого фактично додаткового завозу імпортної худоби і завозу імпортних хвороб. Тобто ставимо акцент тільки зараз на покращення місцевої породи шляхом прилиття просто кращої крові за кордону. Господарство на початку розвитку становлення мало проблеми з становлінням технології, ветеринарії, але завдяки підтримці обласної та районної ветеринарних служб нам вдалося ці проблеми оперативно вирішити. Зараз господарство по стану здоров'я тварин по всьому, по суті, не має взагалі фактично ніяких проблем. Ведемо жорсткий контроль за якістю кормів, за знаходженням в них мікотоксинів, інших вредних сполук, тому що все, що ми даємо корові їсти, фактично потім знаходиться в молоці. Тому молоко ми хочемо отримати найвищої якості. А потім на здоров'ї людини. А потім на здоров'ї людини. Багато хімічних сполук, якщо господарство не контролює їх міст в кормах, потім просто виявляється в молоці і в кінцевому споживачі. Колись більше робота була вручну. Не було апаратів доїльних, як зараз, не було. Молоко доїли окремо в бачки, носили відрами, а зараз більш механізовано, молоко йде в систему. Колись, як було доїли, я не працювала, тільки приступила до роботи, коли вже ця праця, так сказати, стала легшою. Піднімаємось 3 години зранку, коли ще всі сплять. Робота починається в 4 зранку. Обслуговуємо близько 800 корів за час доїння. Більше навіть. Точно ми не знаємо, тому що одні розстелюються, другі забирають. Працюємо через день. У нас є 8 доярок, працюємо 2 зміни. Перша з 4 ранку до обіду, а друга з 4 з обіду до опівночі. І як та праця оплачується? Залежить все від надою, від молока. Надоїмо більше молока, більша зарплата. Надоїмо менше, менше. Так, дуже великий секрет, чи можете поділитися, скільки ви заробляєте? Ви знаєте, навіть депутати не хочуть сказати про свою зарплату. Частенько, гарно. Частенько, гарно, ми стараємось, акуратно, щоб молочко було свіже, щоб воно ж, щоб ваші дітки, внуки, може, його будуть пити, так що ми стараємось якнайкраще. А самі ви його п'єте? П'ємо. І вам можемо запропонувати. Будете пити? Як ми побачили, виробниками молока в нашій області є як і приватні селянські подвір'я, так і великі господарства. І якщо сказати одним словом на загал, перспектива зараз за великими господарствами. Адже в цих господарствах можна відслідкувати і генетичне походження худоби, відслідкувати її годівлю, отримання молока, доїння молока, забезпечити благополуччя щодо лейкозу, туберкульозу, лептоспірозу, інших захворювань, які стосуються роботи ветеринарної служби. Тут же також можна і відслідкувати і захворювання вимені, адже молоко повинно поступати тільки здорове, щоб з нього можна було в дальнішому виготовити нормальну продукцію, чи то масло, чи сир, чи кислу молочку, чи продукти дитячого харчування. Цього всього слідкувати і прослідкувати на селянському подвір'ї неможливо. Адже як би людина не старалася, ті умови, які там є, вони не дають можливості забезпечити той процес отримання молока, який би забезпечив нам високу гатунковість. А так, для наших телеглядачів варто сказати, що в даному господарстві, якому ми зараз є, отримують молоко екстра гатунку, якого неможливо ніколи отримати в селянському господарстві. Екстра гатунок забезпечує до 100 тисяч мікробних тіл в одному грамі молока. До речі, в нас в області з селянських подвір 75-80% ми отримуємо молоко другого гатунку, в якого є до 2 мільйонів і більше мікробних тіл. Це вже за щось говорить. І не то, що людина свідомо старається таку зробити бактеріальне обсімінення, просто немає можливостей для отримання високоякісного молока. На даному підприємстві весь цей процес відслідковується фахівцями і ветеринарної медицини, технологами. Є ціла низка спеціалістів, які покликані забезпечити ту якість молока, яку потребує, перш за все, наш переробник і в кінцевому результаті потребує наш споживач.
Окремі виробники молока, маючи можливість, реалізовують свою продукцію на ринках області. Але де вона безпечніша? Реалізація молочних продуктів на ринках міста Тернополя, вона завжди, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, контролюється. І я б хотів сказати, що от там, наприклад, як центральний ринок, ринок Оріон, привокзальний Майдан і тепер постійно діюча ярмарка, там є лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи з відповідним обладнанням. І все, що поступає, особливо молочні продукти, вони перевіряють, проходять ветеринарно-санітарну експертизу. Що мається на увазі? Я б хотів також звернутися до громадян, які би хотіли реалізовувати свою продукцію, особливо молочну, що на ринок допускається лише продукція, молочна продукція, молоко, сир, сметана, лише тоді, коли є в людини ветеринарна довідка на про благополучність самої ферми чи здоров'я самої тварини, проведення відповідних досліджень, щеплень, а також дослідження на мастит. Значить, це перше. Друге, це в людини повинна бути санітарна книжка, яка вказує на те, чи людина здорова, чи ні. Якщо це є санітарна книжка і ветеринарна довідка, вона допускається до реалізації. Відбиваються проби і проводиться дослідження. Дослідження, перш за все, я б хотів сказати, проводиться, якщо молока, візьмемо до молока, на чистоту. Навіть взяти самої банку, коли ви приходите до того, до людини, яку хочете купити, підняти її вверх, і ви побачите осад на, якщо є осад, то вже у вас є сумнів, що воно може бути механічно забруднене. Повинна бути однорідна біла маса до слабожовтого кольору. Це залежить від того, в який період проводилось доїння, чи в літній, чи в зимовий. Зимовий більше біла, а весною і літом може бути до жовтого. Це вміст каротину, тому що споживає траву, і вміст каротину більший, і дає колір жовтуватий, обрастуючий колір. Також ми проводимо дослідження на щільність, на густину, на білок, на жир. Дуже є велика біда, що дуже є в нас багато стихійних ринків. Особливо це по вулиці Шептицького, по вулиці Чорновола. І людина, якщо не має ні ветеринарної довідки, не має ні санітарної книжки, знає, що трудно продати на ринку, вона йде на стихійний ринок. А там і посуд, який є, яка людина, чи хвора, чи здорова. Особливо я б хотів звернути, а це і наявність пластмаси, реалізації молока в пластмасових пляшках. Я думаю, що люди також повинні зробити, щоб не купляти цього молока. Тому що добитися таким способом, наприклад, ми б'ємось, наприклад, адміністрація не повинна допускати до реалізації таке молоко, все одно люди виходять і виймають. Якщо люди не будуть купляти, тому що не знати, з якої бутилки вона налила це молоко, яка людина споживала цю водичку перед тим. Так що треба слід остерігатися. Чому я це говорю? Тому що реалізація молока, сметани, сиру – це вже готова продукція. І якщо ця готова продукція, вона не піддається вже термічній обробці. І людина, яка споживає, практично ті люди, які мають інфекційно хворі, які реалізовують, вони можуть передати ці захворювання іншій людині, яка споживає ту чи іншу продукцію. Також перевіряється і сир, сметана на ринках. І може бути фальсифікація як мукою, також крохмальними засобами. Є простий спосіб перевірити. Є в нас розчин люголя, ми капаємо на певну кількість сметани сира. Якщо, наприклад, немає там ніяких домішок крохмальних, це практично це залишок цього йоду і крохмальних залишається один і той же. Якщо є лише крохмальні засоби, це зразу цей продукт сметана чи сир від синього до чорного кольору забарвлений. Але основним виробником молочно-переробної продукції є молокопереробні підприємства. На Тернопільський молокозавод молоко поступає з господарств, а також з молокоприйомних пунктів, на яких, значить, перевіряється його стан ветеринарними лікарями, які працюють на місці, і районні ветеринарні лікарні підтверджують його якість ветеринарними документами, які видаються один раз на місяць, в яких вказано, що господарства благополучні по інфекційних захворюваннях, проведені дослідження на захворювання корів. Також лікарі місцеві там контролюють, щоб не попадало молоко від корів, які хворі і лікуються антибіотиками або інакшими препаратами.
От, і дане питання вони підтверджують ветеринарним свідоцтвом. Дане підприємство варто уваги, воно постачає молочною продукцією все наше місто. Варто було б сказати щодо сировини, яка тут приймається, адже вона проходить дійсно такий цикл прийомки, який забезпечує чи не унеможливлює поступлення сюди неякісної сировини. З цієї сировини виготовляється та кисломолочна і цільномолочна продукція. Ми гарантуємо, що дійсно ця продукція, яка випускається, провівши відповідні лабораторні дослідження і аналізи, є безпечною і якісною у тих відношеннях, які передбачаються технічними умовами. Захищений той, хто попереджений. Якщо ви цінуєте себе і своїх близьких, будьте пильні, вибирайте правильний продукт, а фахівці вам в цьому допоможуть. Основою молока коров'ячого є казеїн, а складником казеїну є альбуміни. Альбум по-латинськи білий, і тому забарвлення молока в основному має білий колір. Молоко, маючи альбуміни корисні, є надзвичайно корисним продуктом харчування для людини. І основною цінністю його є те, що в молоко входять такі елементи, як кальцій і фосфор. Ви знаєте, що кальцій – це будівничий матеріал для організму людини, тому він потрібний і маленьким дітям, і старшим людям. Ну, а фосфор – це річ, яка впливає на розумову здатність. Це теж потрібно і маленьким дітям, і старшим людям. Є досить багато ще заліза і інших компонентів, які впливають на кровотворну функцію організму людини. Ну, молоко має досить хороші такі складові, як 3,9% жиру, 3,5% білку і 4,7% вуглеводів. Я думаю, що це говорить само за себе, що це є досить поживним продуктом для людини, в тому числі враховуючи вітамінну приставку, скажімо так, що воно багате ще вітаміном В12. Однією з гіпотез виживання українського етносу, наших пращурів, була та річ, що одною з європейських комісій проводила серйозні дослідження в плані виживання в льодниковий період. І коли почалося приближення льодників до нашої території, практично харчування рослинним білком було надзвичайно обмежене, тому що рослинні продукти практично не росли, і росла тільки трава, і паслись корови, і за рахунок того виживала певна кількість населення на земній кулі. І після досліджень даної Європейської комісії було признано, що за рахунок молока вижили декілька національностей чи національних меншин, скажімо, в той час. Це скандинавські народи і українці. За рахунок того, що в українців і в скандинавів в пішлункові залозі вироблявся фермент ренін, який присутній в багатьох українців і до сьогоднішнього дня. Тому дуже багато українців на сьогоднішній день, навіть вже не в молодому віці, шлунково-кишковий тракт нормально травить цільне молоко корови. От, тому такі повороти в судьбі з молоком, напевно, є такими більш національними, українськими, і тому ми настільки багато вживаємо на сьогоднішній день продуктів молока і молочної переробки. Звичайно, ми досягнули певних вершин на сьогоднішній день в науково-технічному прогресі і в інших речах, але на сьогоднішній день повторити біохімічний процес вироблення молока в організмі корови ми не можемо за ніяких причин. Тому що тільки для того, щоб виробити 1 літр молока коров'ячого, через вим'я корови проходить більше 500 літр крові.
От, тому такий біохімічний процес надзвичайно складний, і на сьогоднішній день ніхто собі не може представити машину, в яку можна закидати зелену масу трави, і після того з неї буде утворюватися молоко. Якщо говорити за рахунок бази молоковиробництва Тернопільщини, у нас на сьогоднішній день 112,5 тисяч корів, 103 тисячі знаходиться в населення і 9,5 тисячі знаходиться в колективних бувших господарствах або серйозних селянських серйозних сільгосппідприємствах сьогоднішнього дня. Переробкою молока займається 8-10 заводів. Хоча на сьогоднішній день йде пошуки інших. У нас зараз у Ланівцях почалося будівництво нового молокопереробного підприємства. Але на більшості цих заводів стара матеріально-технічна база, яка залишилася з часів Радянського Союзу. У нас на сьогоднішній день з кращої сторони можна тільки назвати нашу тернопільську молокію, молокопереробний завод і борщівський сирзавод, які інтенсивно реконструюються. Я думаю, що в недалекому майбутньому ці підприємства будуть відповідати європейському рівню і всім ветеринарно-санітарним правилам. Сільське молоко є надзвичайно серйозною проблемою на сьогоднішній день для нашого виробника, тому що ви прекрасно розумієте, що виробити в сільських домашніх умовах нормальне якісне молоко практично неможливо. Проблема молока стоїть в тому, щоб не було втручання людини в процес між доїнням і переробкою і реалізацією. Болючим питанням на сьогоднішній день є питання дитячого харчування. Адже ви знаєте, що в свій час дитяче харчування за Союзу було поставлено все-таки на досить пристойний рівень. У нас в кожному районі була молочна кухня, у нас в обласному центрі були молочні кухні. І люди отримували, чи дитяче харчування було забезпечено екологічно чистою сировиною. У нас і на сьогоднішній день, в принципі, є вже декілька господарств, які мають досить серйозне виробництво молока на сучасному рівні і готові його продавати для дитячого харчування. Але питання стоїть в чому? Питання стоїть в ціні і автономному виробництві даної продукції. Я думаю, що все-таки це питання назріло і для органів місцевого самоврядування, і для контролюючих органів, і для тих структур, які за це несуть відповідальність. Ви знаєте, що більше 40% захворювань людини пов'язані з тваринним світом. І тому не випадково ми завжди, все-таки при навіть контролі серйозному, вимагаємо, щоб і рекомендуємо, що люди, які купляють молоко як на стихійних ринках, так і не на стихійних ринках, цільне молоко для споживання потрібно кип'ятити. У нас зараз розгорається знову скандал з Білорусією на рахунок поставки молока. В даному молоці виявлені залишки антибіотиків і інших інгибуючих препаратів. Тому на сьогоднішній день чистого виробництва, хто би як його не рекламував, вже надзвичайно важко знайти в наших умовах. Хоча я думаю, що рано чи пізно ми будемо до цього йти. Ви розумієте, напевно, якість молока в цілому світі поряд з біохімічними показниками ще вираховується за рахунок бактеріального обсемінення, кількості мікробних тіл в даному молоці. І якщо вона велика, коли вона виготовляється там в сільському дворі, то вона не може бути ніколи якісною продукцією, якісною сировиною для якісної продукції. Звичайно, є прості людські поради. Наші діди і батьки колись мали свій маленький молокозавод у власному домі. Купляли глечик глиняний і в ньому заливали молоко і мали нормальний кефір і нормальну сметану. Тому я нашим тернополянам рекомендую купити глечики глиняні. Те молоко, яке купляєте на ринку, заливати, помити глечик теплою водою, заливати туди. За дві доби при 18-20 градусів буде нормальна в квартирі сметана, нормальний кефір. Але бажано цей глечик не випарювати. Його тільки треба помити трошки теплою водою і залишити для слідуючої заливки молока. Тому що практично молочнокислі бактерії попадають в пори глини і вони готові зустріти
слідуючу продукцію. А ви знаєте здатність молочно-кислого бродіння, що це такий процес, який убезпечує розвиток всіх мікробних тіл і всіх хвороботворних факторів. В природі стоїть питання, хто кого з'їсть. Тому молочнокислі бактерії завжди захищають організм людини від попадання факторів хворобливих. Тому, якщо ви використаєте даний молочно-кислий міні-завод в себе в квартирі, я думаю, що ви від цього отримуєте тільки задоволення. Тому смачного вам!